Я б дуже хотів, щоб воно було у Львові. Моє серце, знов таки, це не розум, це інша справа. Я не дозволяю своїм вподобанням впливати на результат. Ніколи. Це стосується і каналу теж. Але серце було в Львові. Коли я побачив, що вони ставляться до цього не дуже переконливо, навіть самі для себе, то я поняв, ні, Львів програє. Ну от тому і він був відсіяний, бо їх не було. Вони самі не розуміють, так, хочуть вони. Мені здавалося, що Львов може найкраще забезпечити таку атмосферу, бо він невеликий. Так? Київ такий розбещений трохи, для таких як Євробачення тут дофіга. Кожного року тут щось відбувається. Таке. А в них ні. І от я думав, може вони так, от не почув, от не відчув я такого. Я навіть підозрюю, скажу чесно, що Львів в останні роки став трохи таким клерикальним, що він побоюється ліберальної ідеї Євробачення, яке може привнести в місто щось на кшталт, наприклад, ЛГБТ. І коли Львів це чує, він просто з глузду їде і каже, може нам таке і не.